Проїхали не одну сотню кілометрів, а застрягли в Мукачеві на об'їзній. Ці водії в біді один одного не залишили. Авто забуксувало прямо на центральній дорозі. Водій каже, виїхати з дорожньої паски без сторонньої допомоги не зміг би. Найгірша дорога об'їзна Мукачева. Тут все ламається, дивіться, вони низькі, а яма до колін. Ями на Прящівській об'їзній зараз схожі на справжні котловани. Там, де сніг розтанув, утворились величезні озера, глибину яких водії перевіряють колесами своїх авто. На цій дорозі буксують і вантажівки, і легковики. Водії не просто обурені, вони розлючені. Тут їздити невозможно. Понимаете? Невозможно проїхати здесь. І це одна мука проїхати цей участок дороги. Я зараз боюся подривати швидко. У мене машина мега низенька, через город не пускають, вернули мене поліція. Ну як? Кажу йому, ходи, покажи мені, як поїхати. Вони уїхали геть. Схожа ситуація на Бергівській об'їзній. Тут ями трохи менші, однак так само автівки змушені виїжджати на зустрічну, щоб об'їхати вибоїну. Трубувало трубу. Не спішує. Ще одна проблема – ділянка на перехресті з вулицею Івони Зріні. Шлях до мосту вкритий ямами. Через це тут утворюються постійні затори. Та там навіть орки американські віддихають по порівнянню з цим. Туристи приходять просто дуже погана репутація у міста із-за таких ям. Як взагалі закрити дорогу взагалі треба, щоб не їздили туди? Не можна проїхати. Тим часом в області кажуть, Бергівська об'їзда – дорога державного значення. Кошти на її ремонт повинна виділяти держава. Тим часом на деякі ділянки вже виготовлені проектно-кошторисні документації. Щойно дозволять погодні умови, ремонт відновлять. Чітко визначена постановою Кабінету міністрів, що ця дорога є державного значення. Ну, державного в плані тому, що вона є міжнародна. Вона яка з'єднує пункти перетину зі сторони Угорщини. Дійсно, треба звернути увагу керівництву «Укравтодору», що в такому стані дороги не можуть бути. І хоча б якісь фінансування передбачити. Можу відмітити, що в нас є також частина дороги об'їзної міста Мукачева, де 9 січня опублікований тендер, і ми надіємося, що свою частину, там 3 кілометри участку дороги, який колись робили, служба доріг і передала нам, то ми частину цю вже доробимо, то у нас частина закінчиться. Тобто зі сторони Прящівської от ця частина буде виконана. За словами голови ОДА, цей рік був дуже продуктивний в плані вирішення дорожніх ремонтів. І щойно дозволить погода, дорожники приступлять до робіт з ремонту та відновлення автошляхів області. Той рік був дуже тяжкий, бо треба було виготовляти паспорт дороги. Ніде не могли знайти, звідки, коли та дорога побудована. Більшість будували колгоспи, які розпалися, архівів нема і так далі. Виготовити проектно-кошторисну документацію, провести експертизу, провести тендер. Той рік у нас працювало 20 дорожніх компаній. Тому що за рік скільки ми зробити би не могли одною дорожною. Ну я прийшов, тут був автодор, мав три таких сільських хати, значить, і варив там трошки асфальту, щоб хватало робити ямковий ремонт. Питання Прящівської об'їзної обіцяють теж вирішувати, що не дозволить погода, адже її стан насправді критичний. Ситуація по Прящівській об'їзній. Чому я про неї згадала? Якраз готуючись до ефіру, прочитала, що міський голова Мукачева, не знаю, сьогодні, вчора звернувся до Кабміну, читав, до всіх. Я кругом до всіх що і до мене. Що ви про це скажете? Так. Єдине, хай він мені скаже технологію ремонту дороги зимою. Ну, звернутися, це багато розуму, не треба щось написати. Покажи технологію, як я сам от зараз по цій Прящівській їхав. Там частина дороги державної, частина в обласній власності, частина власності Мукачевського району. Ніхто не каже, але ж треба ж трошки, як кажуть, бути реалістом.
як посеред зими негайно почати ремонт. Він вимагає від Кабміну, і від президента, і я не знаю тільки від кого. Він і від обласної ради, і обласної адміністрації, і служби автомобільних доріг, і Укравтодору, і тому подібне. Хай покаже методику, як це зробити, і ми завтра зробимо. Ну, але я сподіваюся, що в цьому році роботи розпочнуться. Та явно розпочнуться, але ж треба. Як зазначили у департаменті утримання мережі автодоріг, ще у липні 2018-го рішенням сесії було підтверджено звернення області до Укравтодору, аби Пряшівську об'їзну забрали на баланс держави, адже важковагові машини постійно її розбивають, і державне фінансування могло б врятувати ситуацію. Відповіді від Міністерства інфраструктури досі немає.